прес-конференції голова Закарпатської обласної ради професійних спілок розпочав із анонсування акції протесту, яка відбудеться в Києві 6 грудня. Саме тоді профспілки вийдуть під будівлі державних органів влади з метою захисту соціальних гарантій, а також підвищення заробітної плати, перегляду вартості комунальних послуг, які, на думку профспілки, лягають непосильним тягарем на сімейний бюджет українців. Багато питань, які висувають профспілки, це в першу чергу соціальні питання, які потрібно, це захист наших громадян, в тому числі і підняття мінімальної зарплати. Ми всі бачимо, наскільки інфляція зжирає ті кошти, які ми отримуємо, наскільки не встигають відповідати всім цим даним. Тому 6 числа завтра в Києві в 10 точках більше як 3 тисячі людей вийде на пікетування. Не минуле питання і ситуація, яка склалася довкола будинку профспілок. Як зазначає керівник обласної профспілки, їхні протистояння із Закарпатським окружним адміністративним судом продовжується. Навіть після зустрічі Володимира Флинька із першим віце-прем'єр-міністром Степаном Кубівим, який дав доручення відповідним структурам вирішити питання будівлі, до цього часу залишається неврегульованим. Безумовно, не відповідає судова система ніяким нормам, ніяким правовим діям. І на сьогоднішній день це довело до того, що сьогодні от ми сидимо з вами тут у холодній, в цьому холодному приміщенні, а можливо завтра і без світла, тому що в мене є попередження про відключення електроенергії, я його надам сьогодні. Порушуючи питання майбутньої долі будівлі, Володимир Флинько звернув увагу присутніх на один із документів. Датований кінцем 2011 року, в ньому йдеться про передачу будівлі колишнього військового суду по вулиці Другетів у розпорядження окружного адміністративного суду. Однак чомусь рішення залишилося тільки на папері, за стільки років не було виконане. Однак наразі судова інстанція намагається облаштувати саме в будинку профспілок. У мене в руках на сьогоднішній день є унікальний документ, який називається «Акт прийому передачі майна військового містечка номер 43, будівля 2, яка розташована за адресою в Ужгороді, вулиця Другетів, 91». Чим він унікальний? Коли суд звернувся з позовом і попробували відібрати в нас майно, виявляється, Кабінет міністрів передав їм в оренду будівлю за цією адресою. Наразі Закарпатський окружний адмінсуд звернувся до господарського суду із позовною заявою щодо усунення перешкод в користуванні майном, а саме будинком профспілок. Це, на думку профспілки, ніщо інше, як корумпованість судової системи, коли рішення суду приймаються в інтересах іншого суду, а усі доводи профспілкової сторони повністю ігноруються.